На Запоріжжі поліцейські викрили групу наркозбувачів та вилучили наркотики на суму понад 20 мільйонів гривень. Відомо, що зловмисники упродовж останніх 2 років на території міста та області займалися вирощуванням відбірних видів рослин коноплі, в основному методом гідропоніки, постачанням, виготовленням, зберіганням та збутом вже готового наркотичного засобу марихуана. Фігуранти постійно змінювали номери мобільних телефонів та місця збуту, а місця вирощування наркомісних видів відбірної коноплі були відомі тільки організаторам. Незаконний щомісячний прибуток групи становив близько 1,5–2 мільйони гривень. У результаті з незаконного обігу вилучено понад 100 кілограмів наркотику, пістолет ПМ калібру 9 мм з 2 магазинами, граната РГД із запалом, набої різних калібрів, мобільні телефони, чернетки із записами, комп'ютерна техніка тощо. За цінами чорного ринку, сума вилученого наркотичного засобу марихуана складає понад 20 мільйонів гривень. Все вилучене направлено на дослідження. 2 організаторів та 4 членів групи затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом триває досудове розслідування кримінальних проваджень, відкритих за ознаками часті 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів. Крім того, вирішується це питання щодо викриття кримінальних проваджень за ознаками часті 1 статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю.